До Нового року залишилося вже близько тижня, тож хто ще не поставив ялинку вдома, наразі саме час. Ми традиційно вирішили дізнатися ціну новорічних дерев цього року та чи легальні вони в Одесі. Йдемо перевіримо. Найбільше ялинкових базарів поблизу ринку Привоз на вулиці Мечникова. Тут вибір великий. Є й сосни, і ялинки, і ялиці. На будь-який смак та гаманець. Та не на всіх деревах є чіпи. Легальні. Легальні? Да. А покажіть, чи на всіх є етикетки? А чого ви вибігаєте від нас? І поки продавці ховаються від камер, покупці охоче обирають новорічне дерево. Вибираю піхту в офіс. Вот, где-то приготовились, что в этом году будет дороже. Вот, домой уже взяли сосну. Тим часом ми перевіряємо дерева, чи не зрубані вони незаконно. На жаль, тут не усі новорічні дерева з бірками, як ви бачите, але ті, що мають, зараз перевіримо. Для цього потрібен тільки телефон. Набираємо код, перевіряємо. Вітаємо, ваша ялинка легальна. Продавець ялинок все ж повертається, показує документи на кожний вид дерева та дозвіл на торгівлю. Каже, чіпи паперові, тому під час опадів інколи губляться. Та скаржиться, ціни цього року відчутно стали вищими. В прошлом году ми продавали їх 200-300 гривень, да, у нас спочатку, а в цьому году у нас від 400 ціна починається. Ну, на 100 гривень десь так плюс-мінус піднялась ціна. А на піхту така ж ще, в принципі, ціна. Наступна зупинка – один зі спальних районів – вулиця Сегецька. І тут ситуація гірша. А тут і нічого перевіряти, бо на жодному з дерев немає ані чіпів, ані бірок, а не будь-яких наліпок. Продавці намагаються сховатися між дерев. Втім, все ж пояснюють, де ділися чіпи з ялинок. Нема, що не вцепили. Як це? То вони приходять до вас вже готові? Так. Так, а де ж вони? Ось де тут бірочка. Та чого? Ну, що не вцепили? Документи нам теж відмовляються показувати. Я не знаю. Я продаю, я не привозю. Як це? А де ж тоді документи? Ви ж маєте документи. Документи. Звідки вони приїхали? Все є. Покажете нам? Є. Покупців і тут вистачає. Кажуть, легальні ялинки чи ні, не важливо. Головне, щоб дерево було красивим, а ціна прийнятною. Ну, якщо я перевірю, якщо вона нелегальна, ви хочете сказати, щоб я її не покупала? Все одно візьмете? Ну, звісно, візьму. Зрештою, дізнатися тут нам вдалося хоча б ціни. По цінам від 500 і вище. Угу. Від 500 гривень. І на сосни, і на ялинки не все. Ялинки від 300, а сосни від 500. Загалом купити новорічне дерево можна і за 150 гривень. Це маленькі збірні ялинки. Ціна дорослої сосни чи ялиці може сягати і декількох тисяч. Олександра Ченкова, Олександр Пережилін, Перший міський.